Файний ранок продовжується. У студії працюють Мирослава Муквич та Влад Сокальський. Краса врятує світ, втім, іноді краса може бути невічною і страждає під впливом різних чинників і невблаганного часу в тому числі, але технології йдуть вперед і вже не потрібно вдаватися до пластичної хірургії для того, аби виглядати гарно і бути струнким. Ну і, власне, сьогодні ми поговоримо про лімфодренажне типування і про це розповість спеціаліст з лімфодренажного типування Ігор Галадуна. Справді, от дуже така тема цікава. От можливо, раніше я про це навіть не чув. Так. Справді, ось про такий метод худення, отож дуже, до речі, цікаво буде. Доброго ранку. Доброго ранку. Добрий ранок. Отож, лімфодренажне типування відносно нове поняття у світі краси, здоров'я, можливо, і не нове, але, як Влад уже зазначив, дуже багато, можливо, наших телеглядачів ще навіть не чули і не знають, що це за поняття. Поясніть нам і нашим телеглядачам, що таке лімфодренажне типування. Скажем так, в світі воно вже досить не нове, але в Україні воно почало так розвиватися помалу-помалу і вже нарешті дійшло до Тернополя, скажімо так. В чому воно полягає? Саме лімфодренажне типування полягає в тому, що от, коли при спеціальній аплікації, коли ми наклеїмо тіло, прискорюється лімфодренаж, кровообіг, прискорюється розщеплення жирової клітки вени. Ну і ви самі розумієте, що коли ми її оклеїмо, це означає, що ми сидимо і лежимо, і чекаємо, поки воно. Це треба рух, треба спорт. А от як виглядають і з чого складаються ці типи? Сам тип – це отака, це в собою. Є, можемо подивитися наочно. Наочно дізнатися, що це за стрічки такі. Це така стрічечка. Вона зроблена з бавовни. Відклеюється, так? Так, вона відклеюється, я зараз демонструю. Вона з бавовни, на яку нанесений клей. Вона є повністю еластична. На різні частини тіла різні стрічки, я так розумію. Ні, чи вони однаково роблять? Колір це по бажанню для людини. Ага, а розміру? От, можливо, якась форма? Чи форма. Одна і та сама? Зазвичай це одна і та сама. Така стрічечка, вона от еластична, з другої сторони є клей. Нарізаємо приблизно 5-6 стрічечок для лімфодренажного. Клеїмо на живіт, на бока, на стегна. Тобто от, воно дає напрямок лімфи, скажімо так, куди має потрібно відтік. Рухати. Відтік, відтік. За рахунок того якраз забираються утьоки. Бо я знаю, що насправді на початку ці стрічки користувалися великою популярністю саме в спортсменів, так і, можливо, зараз користуються, а вони вже потім як такий собі побічний ефект для схуднення, так можна його використовувати. Так, в загальному спортсмени, вони самі перші, які замітили схуднення. Бо сам кінезіотейп придумали для реабілітації спортсменів. Для швидкої реабілітації, коли треба потрібно, пішла травма, можливо, пішла розтяжка, пішов той самий удар, де є набряк, де є якийсь запальний процес, тейп, то все, як то кажучи, призупиняє, ну, прискорює відновлення, можна так сказати. Я хочу сказати це, напевно, що після того, коли вже ти хочеш забирати оці тейпи, так, це ж яке задоволення депіляції. Так. Як це боляче? У мене, я от стикався насправді з такими стрічками, просто мав травму ноги, от, і просто згадую, як це було. Як це, знаєш, от. А можливо, треба перед тим поговорити цю частину? Так, ну, це, звісно, робила, але все одно це боляче, коли потім ти відираєш, знаєш, от, береш мікрофон, наставиш, відраєш і йдеш на голос країни. І співаєш акапельно. Класно. Ось на яких частинах, ділянках тіла найчастіше використовують? І хто вашими клієнтками є найчастіше? Чи це жінки, чи, власне, можливо, чоловіки також? Скажемо так, чоловіки в більшості – це спортсмени, так, які під час спортзалу травмувалися, потягнули, от вони більше звертаються іменно по таких. Лімфодренажних схуднення, звісно, це наші жінки. Особливо після вагітності, після того самого кесарево, бо так само тайпу можна і рубці. Так, прискорюється рубці, як кажуть, відновлення. Саме частіше це живіт просять.
Живіт. Живіт. Бо це найбільше відкладень, це от постійно, от, наприклад, та сама сидяча робота, ми сидимо, утворюються застої, чи після тої самої вагітності є надлишок тої жирової клітковини. Друзі, я нагадую про те, що ми працюємо у прямому ефірі, тож якщо у вас виникають якісь запитання під час розмови, то телефонуйте, студійний номер знаходиться внизу ваших екранів. Я хочу запитати, як відбувається загалом от метод підготовки, наклеювання, власне, от, і зривання. От, наприклад, прийшла Мирослава, там, чи не Мирослава, Мирослава, Богу дякую, так гарно у нас виглядає. От, ну, і, не підлизуй. Назвуть мене каблуком, так, після ефіру. Ну, загалом, як все відбувається? От приходить до вас клієнт, от, і що далі? Послідовність приходить цієї процедури. Приходить клієнт, ми на першу спілкуємося, дізнаємося, яку ділянку потрібно типувати, я її обезжирюю її. Обезжирюєте це? Спиртом чи що? Спиртом, ага. Так. Просто забирають наличку, бо якщо жиром, клей трошки не контактує, і ви швидко відклеїтеся. Клеїмо аплікацію, і тоді людина йде. Годину-дві години часу не миємося, не займаємося. Після того можна спокійно йти навіть ти самі спортзал і займатися. Угу. Я навіть читала, що потім після вже процедури можна навіть тиждень ходити з тими наліпками, так? І можна купатися, приймати водні якісь процедури, і також вони будуть триматися, тобто вони так міцно тримаються. Так, вони є водостійкі, ходимо 5 днів. Стараємося не більше. Так. Я людомудряюсь там і місяці ходити, ну це не гігієнічно, я би сказав. Так, зрозуміло. Тим більше, чим більше ми будемо аплікації наносити, різних аплікацій наносити на тіло, тим швидше більше будемо впливати на ділянку, і буде покращення швидко. Ну, швидше буде. Самостійно здирати також не можна. Так, треба. Можна? Можна самостійно. Самостійно робити депіляцію. Так, можна самостійно. Ну, спеціалісти, наприклад, є спеціальні спреї, які пом'якшують клей, і тоді просто легенько можна здерти. Є, скажімо так, є пару методик здирання. Можна раз депіляція, можна ніжна. А наклеювання, от чи людина може сама собі наклеювати, чи це, звісно, має бути якийсь спеціаліст, тому що це відповідна техніка наклеювання, чи, скажімо так, є спеціальні семінари для по навчанню, де проводяться. Сказати, наклеїти самому запросто можна. Чи буде ефект від того, я не гарантую. Треба знати, от яких діяльних потрібно. Є різні техніки наклеювання, треба знати, як, коли, де, скажімо. Тобто, реально можна. На деякі місця, наприклад, та сама нога, людина може сама собі наклеїти. Але я би спочатку рекомендував звернутися до спеціаліста, хоча б поспілкуватися, розказати, що робити, як робити. Я от хочу запитати, ну от прийшов клієнт до вас, так затипували там йому живіт, ногу от, чи щось інше, от 5 днів проходив з тими стрічками і все, я схуднув. З першого сеансу, від першої поклейки, можуть навіть піти від 2 до 3 сантиметрів об'єму в животі. Тобто ти набереш? Чи як? Піти. Я зрозумію. Зменшиться. Це за рахунок, що є цей застій рідини. Самі розумієте, сама жирова клітковина, вона має час пройти для того, щоб це самі результати приблизно десь аж на четвертий більш такий раз можна буде побачити. Навіть той самий тонус шкіри, оцю дряблість після вагітності, він вертається. Ось, наприклад, є така харчова плівка, так, жінки також нею обгортуються. Можливо, це також такий же ж метод або така ж технологія, тому що це просто вода втрачається, так зайва рідина з тіла виходить, але натомість жирові відкладення, вони все одно потім залишаються, так? Можуть повернутися. Можуть повернутися, якщо підеш одразу в Макдональдс, так? Але я хочу сказати, що фахівець це сам от вирішує. Наприклад, прийшла жінка, ну ви їй кажете, наприклад, вам потрібно от стільки-то сеансів відвідати, наприклад, там 5. Дивіться, чи сам клієнт вирішує? Ми завжди рекомендуємо. Спеціалісти завжди рекомендують. Людина сама дивиться на фінансову спроможність, на то, як часто вона може це робити. Але я хочу зазначити одне, що сам тайп не є основою схуднення. Так само, як лімфодренажні масажі, медові, антицелюлітні. Це все додаток. Основа – це спорт і дієта.
Ну, не дієта, а правильне харчування, мені здається. Так. Я хотіла ще уточнити, ось, чи є якісь протипоказання стосовно цього. Саме перше, це є онко. Онкозахворювання, відкриті рани, шкірні якісь захворювання, проблеми з лімфатичними, наприклад, з самою лімфою, наприклад, якщо це лікар не дозволяє того робити. Ну і ще, наприклад, в книжці пише, що можна вагітним типуватися. Ну, мене вчили, казали, краще після вагітності, бо все-таки сам тест впливає на рецепт, на нервові рецептори, і коли плід сам розвивається всередині, не знати, як він повпливає на нього. Краще. Тобто книжка може, я не рекомендую. Я от хочу ще запитати, от ми згадали от приблизно, так от якщо людина приходить, так от в залежності, що там на її по фінансах і скільки вона може насправді відвідати от цих процедур, цих санкцій. От, а наскільки бюджетний є цей метод? Тобто приблизна ціна по Україні от одного сеансу. Скажем, по Україні ціни дуже на Тернопільщині. На Тернопільщині. Добре. Так, два слова. Хай буде так. По Україні ціни дуже великі, бо до Тернополя воно трошки пізніше доходить. Ще люди не знають, таке як Київ, Львів, там доходять ціни на аплікацію до 1500 гривень. За один сеанс? За один сеанс, там є 700-800. А якщо людина сама купує собі стрічку, скільки вона вартує? Сама стрічка є різні. Це, наприклад, бюджетна така. 200 гривень вона вартує, 5 метрів. Це приблизно хватить вам, нехай там на 5 аплікацій спокійно. Там просто саме більше це час, час затрати. В Тернополі ми беремо 2,50, 2 гривні, як то бере, наприклад, за сантиметр аплікації. Тобто приблизно живі, це нехай буде там 300 гривень. Воно ще нове, люди ще не привикли до того. Який це лімфодренажний масаж? Яка технологія, методика, в чому вона полягає? Це ж не просто м'яти там спину, так, напевно, а якась особливість є? Є своя, є спеціальна технологія це в тому, бо сам рух лімфодренажного масажу, і аналогічно так само, коли ми клеїмо самі тейпи, йде по лімфотоку. По напрямку. Як йде лімфа, не потрібно клеїти чи масажувати в протилежні сторони. Бо це може бути наоборот, ще більше застій утворюватися. Пане Юр, ми хочемо вам подякувати за те, що завітали в нас в студію «Файного ранку», за те, що розповіли нам, наприклад, я не знав раніше, так, про для мене новий метод ходіння, для тебе. Ти знала про це раніше? Ні, не знала. Лімфодренажне типування. І насправді хочу сказати, що в нас в гостях Ігор Гладуна, спеціаліст з лімфодренажного типування. Ось так. Бажаємо вам хорошого, вдалого дня. Задоволених, струнких клієнтів. Так.